Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Миколаїв зазнав ракетного удару. Сили оборони знищили над Миколаївщиною 3 БПЛА типу «Шахет-136-131». На Миколаївщині з 1 березня не всі категорії внутрішньопереміщених осіб отримають виплати. Коментар Департаменту соцзахисту населення. Пережила окупацію, зазнала поранення. Переселенка з Херсонщини Валентина наразі живе у Миколаєві. Їй допомагають благодійники. Вранці 7 лютого російська армія атакувала Миколаїв безпілотниками типу «Шахет» та ракетами повітряного базування. Внаслідок влучання ракети Х-22 пошкоджені житлові будинки. На території інфраструктурного об'єкту пошкоджена технічна споруда. Пожежу загасили рятувальники. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Уночі 7 лютого підрозділи сил протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили 3 безпілотні літальні апарати типу «Шахет-136-131», повідомили в обласній військовій адміністрації. Вибух пролунав близько 6-ї години. Відстань від вирви до будинків менше 10 метрів. Микола показує своє подвір'я. Вдома, говорить, був він, дружина, донька та двоє онуків. Розвалило все, то на ремонт. Не підлежить уже ремонт. В якому ремонт? Там машину накрило, все накрило. Холодильники, стиралки. Це був перший вибух, який ви почули? Да. А я второй не слышу, у нас оглушило сильно, я второй не слышу, сильно оглушило. Пока искать, где жена, где это все, понаходились. А цены страшно. Страшно, но это пока не осознаешь, что не страшно. Слава Богу, шутили. 5 метров сюда, и уже никто не будет. Тут горить, значить, вони на пожар, на огород, там, де не горить. Ми вбіжали туди. Господи, ангели, за тебе молилися. Слава Богу, живий. Утро опять не могу найти. У нас 3 взрослых и 3 маленьких кота. И где-то бедные котята. Живая, ну все, давай, Богу. Катюш, давай. Эти мои. Проснулася від взриву і сипеться. Сипеться. Я підскочила, смотрю, окна лежать. Ну, криші нет. Шифер попадав, где-то грохот. Ну вот брат, он говорит, его гардероб спас, шкаф. На него балка упала на шкаф. Это его спасло. Ракета Х-22 влучила в проїжджу частину. Вирва тут глибиною до 10 метрів. Зайнявся газопровід. Часа півтора горіло, мабуть, сильно. Більше 30 будівель пошкоджені. На сусідніх вулицях у приватних будинках вибиті вікна. Зараз підраховуємо, думаю, що 60-70 будинків, які зазнали ушкоджень різного ступеня. Газ перекрили, зараз будемо усовувати наслідки вже на самої труби. Ремонтні бригади вже тут, облгазу. І пошкоджено водопровод, водоканал працює над усуненням пошкодження. Від отриманих поранень в результаті вибуху у лікарні помер чоловік. Він був співробітником миколаївської філії газмережі та проживав у одному із зруйнованих будинків. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. На Миколаївщині з 1 березня не всі категорії внутрішньопереміщених осіб отримають грошову допомогу. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Ільчиєва. В лютому всі ті особи, які отримували допомогу, грошову допомогу як внутрішньопереміщені особи, які отримали таку допомогу в січні, вони будуть її отримувати і в лютому. Що буде відбуватися з 1 березня? Значить, є певні
категорії громадян, які зможуть отримати продовження призначення, вірніше, продовження призначення такої допомоги автоматично. І є ті категорії, які, яким необхідно буде звернутися заявою відповідно до органів соціального захисту населення для того, щоб продовжити таку допомогу. Оксана Єльчієва зазначила, що такі зміни відбуваються у зв'язку із прийняттям Кабміном постанови номер 94 від 26 січня 2024 року. Що стосується безпосередньо виплат, то вони, як правило, призначаються, раніше призначалися без терміну відповідного, на сьогодні це на 6 місяців, тобто це відбувається термінове, да, таке визначеним терміном призначення. Для чого це робиться? Така грошова допомога, вона надається внутрішньо переміщеним особам для того, щоб вони змогли протягом того часу, 6 місяців якраз дається для того, щоб вони змогли адаптуватися до нових умов, да, знайти роботу, працевлаштуватися або стати на облік в центр зайнятості. З 1 березня виплати для внутрішньо переміщених осіб автоматично продовжаться тільки для людей, які не можуть працювати, зазначила директорка департаменту соціального захисту населення. До цієї категорії увійшли пенсіонери, які отримують пенсію, розмір якої не перевищує 9444 гривні, люди з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до 18 років, діти, які хворіють на тяжкі захворювання, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Також автоматично продовжаться виплати для батьків-вихователів та прийомних батьків. Вона мені зразу глаз шивала, оце ж усе, бачите, ну це, ну він шитий глаз, усе тут нащупать кругом і середина, там все розбито було. Зробили операцію, мені 3 часи робили операцію, сильно довго, сильно багато гематом. Внаслідок обстрілів Валентина отримала поранення. Розповідає, 2 грудня 2023 року снаряд впав неподалік її будинку. Коли вийшла я з хати, йшла в літню кухню, думаю, позакриваю двері, закрию в кухні двері. Я вийшла, я навіть не поняла нічого, абсолютно. Мені як дало в глаз, я думаю, та що ж це мене таке вдарило в глаз? Я так до глаза витягла оце, що в мене там було, я не знаю. Контузія в мене, так. В мене сильно проблема з головою зараз, оце з глазом сильно в мене болить глаз. З-під обстрілів Валентину вивезли військові медики. Першу допомогу їй надали у Херсоні, а прооперували око в Інституті очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова в Одесі, каже жінка. Я поїхала, мене діти забрали, син забрав у Херсон. Я трохи там побула, ну не можу, мені треба додому. У Миколаєві Валентина живе сама. Розповідає, квартиру орендує онук, а з ліками допомагає місцевий волонтер. Мріє скоріше повернутися додому. І він мене привіз сюди, оце зняли квартиру тут. І оце я тут сидю. Як у шкварешні, я не можу. Я мислями, я дома. Хату вже мене не було. І вікна, і двері там повибивало все, забори, ворота, нічого немає. Здоров'я і миру, саме головне, щоб вернутися додому, щоб хоч якийсь куточок у хаті. Я ж не знаю, що там робиться, як там хата. Ну, хоч би одна комнатка остала, щоб я могла прийти жити у своїй хаті. Зараз підтримкою для жінки є 2 синів та онук, розповідає Валентина. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.